Весна 1945 року. Друга світова війна в Європі добігає до свого кінця. Відень розбитий бомбардуваннями і поділений на окупаційні зони. Радянські танки вже гуркочуть бруківкою, а спеціальні загони СМЕШу та досвідчені оперативники НКВС буквально просічують кожен підвал і кожне горище. Вони мають чіткий і безжальний наказ буквально з самої Москви – знайти, затримати або знищити лідерів українського націоналістичного підпілля. По всій Європі йде справжнє полювання. Степан Бандера змушений переховуватися під чужим іменем, постійно змінюючи квартири. Ярослав Стецько заліковує рани після збройного нападу. Сотні, тисячі відданих бійців ОУН опиняються в сирих катівнях або одразу їдуть товарними ешелонами прямісінько в Гулаг. Але в цей самий час у тихому, елітному передмісті Відня, у розкішному приватному маєтку, прямісінько в радянській зоні окупації відбувається дещо абсолютно незрозуміле і буквально парадоксальне. Один чоловік щоранку спокійно виходить на свою терасу і п'є каву. Радянські офіцери та патрульні регулярно проходять повз його ковані ворота. Вони чудово знають, хто тут живе. Вони знають кожну деталь його біографії. Але вони його просто не чіпають. Його не кидають у підвали Луб'янки. Йому не влаштовують допитів з пристрастю і не ламають ребра. Більше того, йому залишають його все величезне майно. Хто ця людина, яку так відверто бояться або якій беззаперечно підкоряється навіть жорстокі радянські спецслужби? Його звати Ріхард Яр. Або, як його добре знали в українському підпіллі, Ріко Ярий. Австрієць з угорським корінням, кадровий офіцер-кавалерист, у жилах якого немає абсолютно жодної краплі української крові. Але саме ця людина якимось чином стала справжнім сірим кардиналом організації українських націоналістів. Людина, яка була найближчою довіреною особою і правою рукою Євгена Коновальця. Головний і незамінний зв'язковий між ОУН та потужною німецькою розвідкою. Але найголовніше навіть не це. Ріко Ярий був касиром. Він особисто, одноосібно тримав у своїх руках усі фінанси українського підпілля. Мільйони рейхсмарок, які адмірал Канаріс виділяв на диверсії, підготовку бойовиків та розбудову агентурної мережі, спочатку осідали саме в його надійних сейфах. Він особисто вирішував, хто отримає зброю, хто отримає фальшиві паспорти, а хто залишиться буквально ні з чим. Після мого попереднього відео про розкол ОУН на Мельниківці та бандерівців ви просто засипали мене питанням. Ви писали, а куди поділися гроші? Чому ви не розказуєте про Ріко Ярого? Багато хто з вас інтуїтивно відчув, що за красивими ідеологічними гаслами про незалежність стояли дуже брудні, цинічні фінансові ігри. І ви, звичайно, мали рацію. Саме він, за версією багатьох авторитетних істориків, майстерно, так би мовити, зіштовхнув лобами молоде і старе покоління націоналістів, щоб зберегти свій особливий вплив і контроль над грошима. Сьогодні у контурах історії ми відкриваємо найбільш закрите досьє на агента під кодовим псевдонімом Карпат. Ми піднімемо розсекречені архіви і остаточно з'ясуємо, ким він був насправді. Геніальним дипломатом-прагматиком, який просто хитро викачував ресурси з Третього рейху для української справи, чи подвійним агентом, цинічним корупціонером і кадровим радянським шпигуном, для якого розкол ОУН став найуспішнішим бізнес-проєктом всього його життя. Скільки насправді коштувала зрада цілої нації? Готуйтеся, сьогодні ми ламаємо міфи, і ця суха архівна правда сподобається далеко не всім і не кожному. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Щоб зрозуміти, як ця людина змогла маніпулювати цілою організацією, нам треба подивитися на її коріння. Хто він взагалі такий? Ріхард Ярий народився у 1898 році в місті Ряшів, це сучасний польський Жешув. Його родовід – це абсолютна збірка імперії Габсбургів. Батько чи то чех, чи то угорець, мати
німкень. Жодного, підкреслюю, абсолютно жодного кровного чи культурного зв'язку в нього не було з Україною і близько. Він закінчує престижну військову академію у Вінер-Нойнштадті, блискучий кадровий офіцер, кавалерист, поручник 9-го полку драгунів, справжня європейська військова еліта того часу. Але імперія Габсбургів розвалюється після Першої світової. І як багато амбітних офіцерів, які опинилися на вулиці, Ярий шукає, кому вигідно продати свої навички. У 1918 році він переходить до лав Української Галицької армії. Чому ж саме туди? Деякі романтики кажуть, що він щиро перейнявся симпатією до української справи. Але прагматики стверджують абсолютно інше, зовсім протилежне. Це був абсолютно холодний розрахунок кадрового військового найманця, якому дуже потрібна була війна, новий статус і стабільна офіцерська платня. В УГА він командує спочатку саперною сотнею, а потім цілим кінним полком. Треба визнати чесно, воює він дійсно хоробро, цього професіоналізму в нього було не відняти. І саме там, у кривавому горнилі визвольних змагань, відбувається ключова подія усього його життя. Він знайомиться з майбутнім провідником українських націоналістів Євгеном Коновальцем. Після гіркої поразки Української революції шляхи більшості командирів розходяться. Але Ярий і Коновалець стають практично нерозлучними. Коновалець починає довіряти цьому хитрому австрійцю настільки сліпо, що робить його своїм, так би мовити, ключовим, а згодом і єдиним зв'язковим у Німеччині. Уявіть собі цю буквально абсурдну, просто до абсолютизму ситуацію. Створюється глибоко законспірована підпільна українська організація, де всі клянуться у вірності нації, але її зовнішні зв'язки та фінанси повністю контролює етнічний іноземець. А далі починається найцікавіше – його особисте життя. Ще одна глибока загадка цієї історії – його дружина Ольга Шпіро. Жінка, яка була поруч із ним усе життя і мала на нього колосальний вплив. Дослідники досі ламають списи щодо її походження, але багато хто з ветеранів ОУН у своїх мемуарах прямо і, так би мовити, недвозначно називав її єврейкою. І ось тут виникає просто гігантський парадокс, який не вкладається в голову. Ріко Ярий у 30-х роках стає головним переговірником ОУН з нацистською Німеччиною. Він зустрічається з босами СА, чинами Гестапо, має прямий вихід на керівництво німецької розвідки Абверу. І при цьому його кар'єрі абсолютно не заважає походження дружини в антисемітському Третьому рейху. Правда ж парадокс? Відповідь може бути лише одна. Ріко Ярий був критично цінним кадром для німецьких спецслужб. Його користь переважала будь-які расові інструкції нацистів. Деякі сучасники навіть згадували, що Ольга була його справжнім куратором, яка майстерно направляла всі дії свого чоловіка. Вона тримала популярний салон у Берліні, де щовечора збиралися німецькі офіцери вищого рангу та українські емігранти. Це було ідеальне місце для збору розвідувальної інформації. Розкішна пастка, в яку добровільно йшли всі. Через цей салон проходили не лише секрети, а й перші великі гроші для українського підпілля. І саме там Ріко Ярий почав плести свою власну павутину, в якій згодом заплутаються і Мельник, і Бандера. Ми підходимо до найболючішої та найбруднішої теми нашого розслідування – до великих грошей. Будь-яка революція, будь-який підпільний рух потребує гігантського фінансування. Зброї, фальшиві паспорти, конспіративні квартири, хабарі прикордонник, найкращі європейські адвокати для заарештованих бойовиків на гучних судових процесах. Усе це коштувало буквально шалених колосальних коштів, просто астрономічні суми. І ці кошти в ОУН були. Їх давав німецький Абвер. Військова розвідка Третього рейху, якою керував досвідчений і хитрий адмірал Вільгельм Канаріс.
Канеліс бачив в українському націоналістичному підпіллі ідеальний, дуже дешевий інструмент для дестабілізації ситуації в Польщі, а згодом і в Радянському Союзі. Німці регулярно з типовою німецькою педантичністю виділяли організації українських націоналістів фінансування, яке вимірювалося сотнями тисяч рейхсмарок. На ті часи це були просто колосальні, неймовірні бюджети. І єдиним касиром, абсолютно єдиною людиною, яка отримувала ці, так би мовити, важкі валізи з готівкою безпосередньо від німецької розвідки і розподіляла їх далі, був наш головний герой Ріко Ярий. А тепер згадайте ключову подію, про яку я детально розповідав у своєму попередньому відео про розкол ОУН. До речі, якщо ви це відео ще не бачили, у вас тут буде посилання на нього, і в відповідності після перегляду цього етеру можете переглянути про розкол ОУН. Травень 1938 року. Роттердам. Радянський агент Павло Судоплатов передає Євгену Коновальцю коробку шоколадних цукерок із бомбою всередині. Вибух. Коновалець гине, організація опиняється в глибокому паралізуючому шоці. До влади приходить обережний, дуже консервативний полковник Андрій Мельник. І одна з перших речей, яку робить новий провідник, він жорстоко вимагає від Ріко Ярого повного, детального фінансового звіту. Мельник просто хоче знати, куди саме йдуть організаційні гроші. І тут назовні вилазить справжня катастрофа. Мельниківці проводять суворий внутрішній аудит і буквально хапаються за голову від цифр, які бачать. Виявляється, що левова частка німецького фінансування просто не доходить до краєвої екзекутиви. Тобто до тих молодих відчайдушних хлопців на Західній Україні, які щодня ризикують своїм життям, роблять політичні вбивства, сидять у вогких польських тюрмах і вмирають за ідею. Гроші до них не доходять. Вони тихо, стабільно і абсолютно непомітно осідають у ситій та безпечній Європі. З'ясовується шокуюча правда. Ріко Ярий на гроші, виділені для фінансування революції, спокійно купує собі шикарну віллу під Віднем. Він щедро фінансує власні приватні бізнес-проєкти. Більше того, за свідченнями деяких членів проводу, він нахабно вкладає організаційні кошти у прибуткову комерційну нерухомість в Австрії та Німеччині, переписуючи її на підставних осіб або на свою дружину. Андрій Мельник, як людина старої військової честі, був просто розлючений. Він прямо в очі звинувачує Ярого в масштабній розтраті, корупції та відвертому злодійстві. Мельник приймає безальтернативне рішення. Він повністю, буквально в один день, усуває австрійця від усіх фінансових потоків організації. Для Ріко Ярого це означало абсолютний кінець. Втрата контролю над касою – це миттєва втрата влади, втрата поважного статусу в очах німців і кінець його розкішного, безтурботного життя. Що він робить у цій критичній ситуації? Він тверезо розуміє, що Мельника йому не переграти. І тоді цей хитрий лис звертає свою увагу на молодих радикалів, на Степана Бандеру та його соратників, які буквально щойно вийшли з польських концтаборів та в'язниць після падіння Польщі. Бандера, Стецько, Лебідь – вони буквально киплять енергію, вони відверто і різко незадоволені надто обережною, вичікувальною політикою старого Мельника. Їм потрібна революція тут вже і зараз. Їм конче потрібна зброя, їм потрібні ресурси для негайної безкомпромісної боротьби. І саме в цей момент найбільшого внутрішнього напруження перед ними з'являється, так би мовити, з легесенькою ухмилкою, посміхаючись, Ріко Ярий. Він каже молодим бандерівцям прості, але дуже отруйні і дієві слова. Мельник слабкий. Він сидить тут у теплій Європі і ніколи не дасть вам діяти. Але я маю прямі зв'язки з німецьким генштабом. Я маю зв'язки з Абвером і головне, я маю гроші. Я повністю забезпечу вас усім необхідним – фінансами, контрактами, логістикою. Але за однієї умови – якщо ви візьмете владу в ОУН у свої власні руки і відсунете Мельника.
Ви розумієте весь масштаб і жахливий цинізм цієї історичної гри? Без потужної фінансової та логістичної підтримки Ріко Ярого група Бандери могла б так і залишитися просто маргінальним, галасливим угрупуванням всередині Великої ОУН. У молоді був неймовірний запал, була готовність до самопожертви, була залізна ідея, але в них категорично не було елементарних ресурсів для повноцінного перевороту та швидкої розбудови власної незалежної мережі по всій Європі. Ярий свідомо, холоднокровно і дуже цілеспрямовано підігрівав цей конфлікт поколінь. Він їздив між осередками, він роздавав гучні обіцянки і широко відкривав свої сейфи для тих, хто погоджувався йти проти легітимного провідника. Він фактично повністю від першої до останньої марки профінансував розкол ОУН 1940 року. Він вклав величезні гроші в цей розкол як у прибутковий бізнес-проєкт, щоб боляче помститися Мельнику і найголовніше, щоб знову стати єдиним і незамінним містком між українськими націоналістами та німецькими спецслужбами. Велика європейська політика і гучні гасла про незалежність на мить виявилися просто зручною ширмою. Банальна корупція, безмежна жадібність та ображене амбітне его одного єдиного касира стали тим самим детонатором, який розірвав найпотужніший український визвольний рух навпіл якраз напередодні Великої світової війни. Але Ріко Ярий не був просто якимось там звичайним банальним бухгалтером чи дрібним корупціонером. Ні, він був блискучим, неймовірно талановитим військовим менеджером і стратегом вищого рівня. Коли наближався 1941 рік, і всі в Європі вже чудово розуміли, що велика кривава війна між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом – це буквально лише питання найближчих місяців, Ярий робить свій найбільший, буквально найзухваліший політичний хід на шахівниці Другої світової. Він приходить безпосередньо до керівництва німецького генерального штабу і вермахту. І він пропонує їм геніальну у своїй простоті ідею – створення спеціальних українських військових легіонів. Ярий особисто гарантує німцям абсолютну лояльність і високу боєздатність десятків тисяч українців, які прямо зараз готові зі зброєю в руках воювати проти більшовиків. З іншого боку, паралельно він непохитно клянеться Степану Бандері, що ці новостворені батальйони стануть першим залізним ядром майбутньої, повністю незалежної і регулярної української армії. Він знову майстерно грає на два фронти, продаючи грандіозні ілюзії і німцям, і українцям. Так, історично народжуються славнозвісні дружини українських націоналістів, легендарні військові батальйони Нахтігаль та Роланд. Формуванням, логістикою, матеріальним забезпеченням і навіть кадровим відбором офіцерів батальйону Роланд Ріко Ярий керує особисто. Він знову опиняється на білому коні. Він більше не просто опальний, так би мовити, злодюжкуватий касир. Він тепер ключова військово-політична фігура великої європейської геополітичної гри. Здавалося, це абсолютно його беззаперечний тріумф. Але Німеччина, звісно ж, мала свої власні, максимально цинічні плани. Адольфу Гітлеру і всій нацистській верхівці категорично не була потрібна ніяка незалежна, могутня, соборна Україна. Вони розглядали наші багаті землі виключно як безкоштовний життєвий простір та бездонну ресурсну базу. Тому, коли 30 червня 1941 року у щойно звільненому Львові бандерівці самовільно, без жодного дозволу чи погодження з Берліном, проголошують акт відновлення української держави, Гітлер просто шаленіє від люті. Німецька репресивна машина миттєво запускає свій безжальний маховик. Починаються масові, надзвичайно жорстокі арешти всього вищого керівництва ОУН. Степана Бандеру, Ярослава Стецька та десятків інших ключових лідерів і командирів націоналістів жорстоко пакують і кидають у холодні бетонні камери страшного концентраційного табору Заксенгаузен.
Їх фізично катують, їх морально ламають, їх роками тримають у абсолютно нелюдських умовах спеціального бункера смерті Целенбау. І ось тут відбувається ще одна неймовірно дивна, абсолютно аномальна річ у біографії нашого героя, яка знову не вкладається в жодні логічні рамки. Ріко Ярого, людину, яка безпосередньо гарантувала німцям лояльність бандерівців, і яка особисто формувала на них озброєні українські батальйони, теж офіційно заарештовують. Нацисти офіційно звинувачують його у зраді інтересів Третього рейху. Але як саме виглядає його так званий арешт? Поки Бандера і його побратими буквально гинуть і втрачають здоров'я у концтаборі, Ярого відправляють під домашній арешт. Так, ви правильно почули. Жодного концтабору. Спочатку він абсолютно комфортно сидить у просторій квартирі в Берліні. А потім нацисти дбайливо переводять його у його ж власний шикарний маєток під Віднем. Він продовжує жити у відвертій розкоші. Він спокійно спить у м'якому ліжку. Його ніхто не катує і навіть не допитує з пристрастю. Він має постійний, буквально перебійний зв'язок із зовнішнім світом. Німецькі архівні документи чітко вказують на те, що сумнозвісне гестапо повністю перестало йому довіряти, відкрито підозрюючи його у веденні власної, дуже небезпечної подвійної гри. Але чому його не ліквідували одразу? Чому гестапівці, які зазвичай без довгого суду і слідства розстрілювали сотні людей, буквально за найменшу примарну підозру, залишили Ріко Ярого живим у комфортному резерві? Можливо, причина в тому, що він знав надто багато критичної, вбивчої інформації про брудні фінансові оборудки і мільйонні крадіжки самих вищих чинів німецького Абверу. А можливо, і це найстрашніша історична версія, можливо, він мав іншого, набагато могутнішого і небезпечнішого покровителя, про якого самовпевнені німці навіть не здогадувалися. І саме зараз ми впритул підходимо до найголовнішої, найтемнішої темниці нашого сьогоднішнього детективу. Ми повертаємося до того, з чого починали наше розслідування. 1945 рік. Радянські війська повністю контролюють Відень. Уявіть собі, як працював тоді радянський СМЕРШ. Ці каральні загони діяли безжально і блискавично по всій Європі. Вони нахабно викрадали неугодних людей прямо з вулиць після воєнного Парижа. Вони знаходили і заарештовували колишніх урядовців Української Народної Республіки у Празі, миттєво відправляючи їх на вірну смерть до Холодного Сибіру. А тепер подивіться на цю буквально сюрреалістичну картину. Ось людина, яка роками брала шалені гроші у німецької розвідки. Людина, яка особисто формувала українські батальйони для вермахту, щоб вони стріляли в червоноармійців. Людина, яка була правою рукою Коновальця і найближчим соратником Бандери. І цей самий Ріко Ярий абсолютно спокійно живе у своєму розкішному приватному будинку в містечку Пфафштеттен, яке знаходиться прямісінько в радянській зоні окупації Австрії. Його не просто не розстрілюють, його фактично охороняють. Найгучніша і найскандальніша теорія, яку сьогодні буквально на повному серйозі розглядають авторитетні історики, полягає в тому, що Ріко Ярий був глибоко законспірованим, надзвичайно цінним агентом радянських спецслужб. Дехто з дослідників вважає, що чекісти майстерно завербували його ще в 20-х роках, граючи на його безмежній жадібності. Інші переконані, що він добровільно пішов на співпрацю у 30-х, коли чітко зрозумів, куди саме дме великий політичний вітер. Давайте дуже холоднокровно подивимося на залізобетонні аргументи, які грають на користь цієї шокуючої версії. По-перше, саме Ярий, як незмінний касир організації, мав повну 100% інформацію про всю підпільну агентурну мережу ОУН в Європі. Він знав імена, явки, паролі та фінансові потоки. Для Москви це був абсолютний розвідувальний джекпот. По-друге, давайте згадаємо болючий розкол ОУН, який Ріко фінансово спровокував і щедро оплатив німецькими марками.
Кому цей розкол був найвигідніший? Очевидно, що не українцям і навіть не німцям. Він був ідеально вигідний виключно Москві. Класичне правило «розділяй і володарюй» знесиль ворога його ж власними руками. По-третє, є розсекречені спогади Павла Судоплатова, того самого легендарного генерала НКВС, який особисто організував зухвале вбивство Євгена Коновальця в Роттердамі. Так от, Судоплатов у своїх мемуарах дуже прозоро натякав, що в найближчому оточенні Коновальця в них був, так би мовити, свій надійний чоловік. Ця людина активно допомагала створювати потрібний інформаційний фон і вміло відводила підозри від радянської агентури. Хто міг бути цим високоповставленим крутом? Ярий ідеально підходить на цю роль. Але найголовніший доказ лежить у самих архівах. Знайдено прямі вказівки вищого керівництва радянської держбезпеки щодо Ярого. В оперативних розборках він фігурував під таємним псевдонімом Карпати. Радянським офіцерам і рядовим солдатам у Відні було суворо під загрозою розстрілу і трибуналу заборонено чіпати його самого чи конфісковувати його майно. Більше того, існують задокументовані свідчення сусідів, що після війни до його австрійського маєтку регулярно глухої ночі приїжджали радянські офіцери вищого рангу. Вони привозили йому дефіцитні продукти, дорогий алкоголь і вели з ним довгі, багатогодинні бесіди за міцно зачиненими дверима. Чи був він тим самим унікальним джерелом, яке допомагало радянському МДБ контролювати та ліквідувати залишки української еміграції в Європі? Звичайно, заради об'єктивності є й аргументи проти. Наприклад, якщо він дійсно був ідейним агентом Москви, навіщо він тоді так активно, з таким шаленим ентузіазмом розбудовував українські військові сили, які реально завдавали втрат більшовикам? Можливо, історична правда є ще складнішою і набагато цинічнішою. Дуже ймовірно, що Ріко Ярий взагалі ніколи не був ідейним прихильником ні Москви, ні Берліна, ні тим більше України. Він був класичним, еталонним подвійним, а може і навіть потрійним агентом. Людиною без батьківщини і без ідеологічних принципів, яка просто вигідно продавала критичну інформацію абсолютно всім сторонам конфлікту. Він грав у власну, небезпечно смертельну гру на виживання, де головним призом було його власне, безбідне, розкішне життя, поки тисячі українських ідеалістів гинули за його спиною. Історія Ріко Ярого – це не просто вкритий пилом якийсь черговий архівний детектив. Це абсолютно геніальний, хоч і надзвичайно жорстокий урок для всіх нас сьогодні. Подивіться уважно, як всього одна людина, маючи ексклюзивний доступ до великих фінансів та комунікацій із зовнішнім світом, змогла стати головним тригером для розвалу найпотужнішого визвольного руху Європи того часу. Поки ідейні лідери сиділи в кабінетах, сперечалися про високу стратегію і писали полум'яні маніфести, хитра людина, яка реально контролювала касу, одноосібно вирішувала, хто саме з них, з цих лідерів, отримає ресурс для реалізації своїх ідей. Ця історія дуже боляче і наочно показує, наскільки вразливими є будь-які національні чи державні проєкти, коли вони опиняються в критичній залежності від іноземного фінансування та впливу третіх сторін. Конфлікт між Андрієм Мельником та Степаном Бандерою безумовно мав серйозне ідеологічне підґрунтя. Цього ніхто не зможе заперечити. Але щедрий бензин у це руйнівне багаття підливав саме Ріко Ярий, цинічно переслідуючи власні, нескінченно далекі від українських націоналістичних ідей, власне кажучи, свої власні цілі. Коли ми сьогодні говоримо про складні гібридні війни, про глибоко законспірованих агентів впливу, про політичну корупцію, яка тихо руйнує державу зсередини, ми завжди маємо пам'ятати про агента Карпати. Він на практиці довів усім спецслужбам світу, що ворожу організацію зовсім не обов'язково знищувати танками. Достатньо просто поставити свою жадібну людину на розподіл грошей і змусити лідерів підозрювати та ненавидіти одне одного.
Ріхард Яри, попри всі свої злочини та махінації, щасливо уникнув будь-якого покарання. Він прожив довге, комфортне життя і абсолютно спокійно помер у 1969 році у своєму власному маєтку в Австрії. Він назавжди забрав свої найтемніші таємниці з собою в могилу. Він ніколи не писав мемуарів і не давав відвертих інтерв'ю. То ким же був він у підсумку? Суворим патріотом-прагматиком, який відчайдушно шукав зброю і гроші для української справи за будь-яку ціну, хай навіть укладаючи пряму угоду з самим дияволом. Чи холоднокровним подвійним агентом, талановитим зрадником, який просто продав український визвольний рух оптом і в роздріб. Я виклав вам сухі історичні факти, я показав вам архівні документи, логіку спецслужб і фінансові звіти підпілля. А тепер остаточне рішення виключно за вами. Я хочу, щоб ви прямо зараз спустилися в коментарі і написали свою власну думку, чи вірите ви, так би мовити, у радянський слід Ріку Ярого. Пишіть, що ви думаєте. Я читаю все, і саме ви обираєте тему для нашого наступного розслідування. Якщо вам подобається такий глибокий формат роботи з архівами, підтримайте канал. Найкраща ваша подяка – це оформити спонсорку на Ютубі. Це займає хвилину, але дає величезний ресурс для створення нових відео. Також ви завжди можете закинути вільний донат на Монобанк чи Приват. Всі реквізити є в описі даного відео. Також у вас ось тут є QR-коди на екрані. Не забудьте перевірити підписку на канал і поставити лайк цьому розслідуванню. Дякую всім спонсорам і кожному, хто додивився до кінця. З вами були Контури історії. Шануймося, думаємо критично і не робімо старих помилок. До зустрічі, бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.